Так, сьогодні відео на тему, не знаю, довге-недовге вийде, на тему штампів. Там висказав свою думку Юрій Примаченко, потім канал «Дом меблів», Володя Євдокимов. Я думаю, що ще будуть думки і всякі версії різні. Ну, кожен знаходить собі пояснення. Ну, моя думка дуже проста. В принципі, робота має бути підписана. Робота столяра, різьбаря в моєму випадку, також не винято. Має бути підписана робота. Це додає, я не знаю, ну, навіть елементарно з точки зору там, бізнесу чи з точки зору маркетингу, бо в принципі це і є бізнес і маркетинг, як би то не було в наш час. Штамп він працює ще як додатковий лейбл, да? Тобто він світиться і говорить про ту чи іншу структуру, про того чи іншого майстра. Ну, тобто він засвідчується. І не використати той шанс, щоб не прорекламувати себе, ну, я не вважаю, що це правильно. І, ну, з моєї точки зору, я використовую, чи намагаюся використати будь-який шанс себе якось продвинути, ну, в тій сфері, в якій я знаходжуся. І от я той самий володар тих штампів. Комусь подобається, комусь не подобається. У мене є більший, є менший. Штамп, у мене є відео на каналі. Можете подивитися огляд штампів, які прийшли мені від Володі Євдокимова. Ну, що ж скажу. Багато думок, ну, але щоб не затягувати відео, так в двох словах. Там і прочитав коменти, хтось вважає лахапедами, в кого є штамп. Ну, це для мене взагалі не зрозуміло. Як так можна взагалі писати такий бред? І взагалі склалося враження, що більше хочуть сказати ті, хто не має штампа, ніж ті, в кого він є. І я займу позицію тої групи, таке враження, що розділяються. Є майстер зі штампом, тобто з підписом, в моєму розумінні, і без. І люди гордяться там, чи тішуться, що от так і так, це для лахапедів тих, хто підписується. Це, типу, чому підписується? Тут же чи так видно, що робота? Ну, народ. Чого тут не видно? То сьогодні, а пройде 10, 20, 50, 100 років, не знаю скільки. Робота просто буде підписана, буде видно, хто ху із ху, так? І таким чином я той штамп використовую не тільки як підпис, ще як менеджментський хід, тобто лейбл, тобто підпис. Ну чому б і ні? Тим більше я знімаю, от навіть от взяти оцей стіл, от я наставив штампів, тобто він найчастіше попадає в ролики, відеоролики. І я так підписую відео, ставлю свій логотип, свій підпис. А тут додатково, тому що дуже багато крадуть відео, фото в інтернеті, це взагалі поширено, крадуть і під власним брендом тулять, тобто, ну, неприємно, я думаю, що багато хтось стикався з таким. І навіть той саме проштамповка, навіть от стіл, поставив декілька штампів, то попадає в кадр, тобто тут вже не візьмеш там за треш ще щось там в фотошопі чи в якомусь відеоредакторі, воно вже є. Я сам ловив два відео в інших, тобто вкрали на іншому каналі, плюс мені писали, от ваше відео там стоїть, пожалійтеся там. Так що нічого поганого в штампі чи в підписі нема, і не то, що нема, я вважаю, що це має мати кожен. Тоді воно дисциплінує майстра, чи виробника, чи художника, чи, ну, ви бачили картину не підписану. Ну, ясно, що нема чого рівнятися до, ну, тобто, художники, ну, але ми десь пересікаємося, ми є десь в тій сфері. І це є якби робота. Ну, уявіть собі, документ не підписаний, що це таке? Це просто папірець якийсь з якимось набором тексту. Так само і робота. Майстер там віддає свій час, свою енергію, свій ентузіазм, виготовляє роботу, і він не ставить там, тому що він не відповідає за висушене дерево, чи за лак, чи за клей. Ну, дорогенький, майстер вибирає той клей чи той лак.
І замовник довіряє майстру, приходячи до майстра і каже: слухай, мені треба стіл, допустимо, на ліжко там чи шафу. І він же ж не каже: так, але мені склей тим клеєм і візьми ту дошку. Ну, це вже інше питання. Коли так кажуть, тоді треба то мати на увазі. Тобто, якщо щось, ці претензії до замовника. Але в більшості випадків довіряють думці майстра, бо він в тому більше розуміється. А наша задача майстрів — вибрати той чи інший клей, лак, дерево. Ну, на тому і майстри, напевно. Не тільки з'єднати два шипа і на тому крапка. І полакувати і сказати, що оце беріг. Чому я так відношуся? Тому що є ще історія, я рахую це штамп як підпис. Ну, і воно якби дисциплінує, ти по-іншому мислиш, ти по-іншому роздумуєш над тою роботою. Ти розумієш, що бачучи хтось, бачучи цю роботу, він реально буде згадувати тебе, добре чи зле. Інша справа, що штамп — це так якби місце на виробі, на яке може поставити хтось інший той самий штамп. Да? Там конкурент чи, не знаю, будь-хто. Взяти ту роботу і поставити штамп і сказати: оце моє, бо це моє. А задача майстра — говорити про себе добре, так? Як казали, говоріть про себе добре, а погане скажуть остальні. Ну, наша задача — робити так, щоб остальні не залишалося місце для поганого, так? Робимо максимально добре. Ну, надіюся, моя думка зрозуміла. І одне побажання на завершення. Народ, майстри, скромність, не знаю, колись був час, напевно, що скромність вона прикрашала, там до чогось тебе там возвишала, ще щось. На сьогоднішній день скромність — це шлях до бідності, да? Ну, я розумію, мені здається, що ви розумієте, про що я говорю. Тобто в межах розумного. Все має бути в міру, так? І та ж сама скромність. І говорити просто, що я роблю вироби і не ставлю підпис, бо це я скромний дуже, да? Це якось трошки як мінімум дивно звучить. От. А мені здається, що незалежно, чи майстер там вже досягнув, чи він так вважає, що він досягнув, чи він не досягнув рівня проштамповки чи підпису, ну то теж ненормально. Раз вже в руки взяв інструмент, от, будь ласка, підпишися, що ти зробив ним. Тобто це дисциплінує, це є шлях в правильному напрямку. Це реєстрація там торгової марки, це вже інше, це вже трошки складніше, там бюрократія і то все. От. А ми можемо замовити штампик, не так він той дорого коштує, щоб його замовити і використовувати в своїх же цілях. Нічого тут поганого нема. І можу тільки порадити майстрам, навіть тим самим починаючим майстрам, воно буде тоді швидший стимул рости, тобто штамп. Тобто можна для початку один штамп, потім можна собі, бо в принципі ще також складно вибрати штамп, ти собі думаєш над тим, що там має писати, да? Ну, тут то інша тема, інша історія. Бо ти якби то робиш, ти вже проштамповуєш, то вже на якийсь на вік. Це робота зазвичай живе довше майстра. І я бачив такі роботи, але поки ти пам'ятаєш, передається з вуст в уста, так, що оце робив той майстер, це робив. А потім воно просто знівелюється, щезне і все. А підпис він все-таки підкреслює. Майстер вже давно немає на тому світі. А робота говорить про майстра. Тобто він ще, майстер говорить через роботу ще з людьми, з споживачами там, чи не знаю, зі своїми шанувальниками, от через роботу. Так що моє побажання, народ, купіть, замовте, зробіть собі елементарний штамп, і буде вам щастя. І не буде, принаймні про це ви думати не будете. І буде це, як то, цю площу, там, цю папку в мозгах, яку займає думка про штампи, займе щось інше, щось корисніше, щось конструктивніше, і
Ми тільки від того всі виграємо. Все, думаю, вас сильно не замучив.